Ви дивитеся єдине ранкове шоу Тернопільщини. Файний ранок на телеканалі ЮА Тернопіль. У студії працює Мирослава Муквич. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Щороку 9 жовтня в Україні відзначають професійне свято – День ріелтора. Зважаючи на значний попит на послуги ріелторських компаній, популярність цієї професії важко переоцінити. Але детальніше про специфіку цієї професії сьогодні поговоримо з тернопільським ріелтором Віталій Бурда у нашій студії уже. Доброго ранку! Добрий ранок! Тож, чим все-таки займаються ріелтори? Бо, можливо, люди мають хибну думку стосовно того, яку діяльність вони ведуть. Тому що сьогодні, наприклад, мій наречений питає, хто цікавий, який цікавий гість до вас прийде. Я кажу, ріелтора. Він каже, а для чого вам ріелтор? Ой, я каже, переплутав з іншою професією. Тобто, ну, є іноді такі плутанини. Плутанини, можливо, є, але ріелтор – це надзвичайно потрібна професія. Це не колектор, так? Це не колектор. Деякі букви співпадаються, але окей. Так, одні люди, колектори, вони, бачите, негативний такий посил в суспільстві несуть, а ріелтор, наоборот, це професія, яка створена для того, щоб допомагати людям, допомагати, економити в першу чергу, тому що завдяки тому, що ми постійно знаходимося на ринку нерухомості, ми знаємо дуже багато різних деталей, нюансів, які можна використати при переоформленні, при пошуку нерухомості, ми ділимося нашими об'єктами, які ми продаємо з колегами, ріелторами, які можуть порадити кращу ціну. Ми завжди знаємо вартість реального об'єкту, тому що ми знаємо, за скільки дійсності продавався об'єкт, а не як... Націнка потім ще якась додаткова, так? Ну, націнки немає. Ріелтор озвучує завжди вартість об'єкту, вартість послуг ріелтора і вартість переоформлення. Немає скритих ніколи ніяких додаткових плат, але ми завжди знаємо вартість продажу, що дуже, ну, завжди не співпадає з тим, що, наприклад, на сайтах нерухомості відбувається, тому що ці об'єкти, вони... Можна сказати так, це завищена ціна на них. Я про цю націнку й говорила, так що на інших сайтах може бути. Окей, я, друзі, нагадую про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникатимуть якісь запитання до нашого гостя, то обов'язково телефонуйте. Розкажіть про те, як ви розпочали свою кар'єру ріелтора, де ви шукали клієнтів, тому що бази ще так, як такої не було. Можливо, хтось з колег ділився, де ви їх шукали? Ну, на той момент, коли я починав займатися нерухомістю, бази були. Бази були, я працював в агенції нерухомості, де були бази з об'єктами, які хотіли люди продати. Але так як я тільки прийшов на ринок, я був не розумів, чим починати, чого починати, я оприділив за декілька тижнів, що такими речами, як земельні ділянки, дуже мало займаються люди, ріелтори. І я вибрав для себе цю нішу, бо там було все дуже просто, не було ніяких багато нюансів в продажі і з документами. Я швидко це освоїв і багато, практично більшу половину свого часу я приділяв тільки земельним ділянкам. От, до того часу, коли я зіткнувся з проблемою сезонності, ділянки, вони мають дуже серйозний мінус, це те, що вони дуже сезонні. І на зиму просто не було чим займатися, і я тоді почав освоювати ринок квартир. От, більше, ну, я просто хотів бути в одному напрямку і бути професіоналом в цьому напрямку, тому що так, не розпорошуватись. Мені це вдалося. От земельні ділянки дуже добре продавалися, і, ну, в несезон я
освоював ринок квартир. Окей. На агента з нерухомості навчатися в спеціалізованих освітніх закладах навчальних так не потрібно. Тоді виникає одразу запитання, яку освіту ви маєте? І чи важлива якась відповідна освіта, чим вона допоможе в діяльності ріелтора? Я закінчив наш фінансовий університет, але немає ні. Ріелтор – це не професія, це стиль життя. Навіть так. Неможливо. В професії ріелтора стільки поєднано і. Навичок, ми просто стільки навичок повинні мати, що я не знаю більше такої професії. Це буде дуже довго, вам ефіру не вистачить. Нам приходиться тоді святкувати день ріелтора, день юриста, день архітектора, день психолога. І я можу просто велику кількість назвати. Яким характером повинен володіти ріелтор? Комунікабельність можливо повинна бути. Насамперед, це комунікабельність і цілеспрямованість. Угу. Тобто задати собі якісь цілі і конкретно йти до них, мати таку, знаєте, не зупинятись на півдороги, тому що всі люди розраховують тільки на нашу допомогу практично. Ми не можемо на половині дороги покинути когось. Якщо ми взяли за об'єкт, то ми мусимо його довести до логічного завершення, тобто або продати, або знайти людям житло. Неможливо на половині дороги закінчити. А скільки років ви вже в цій галузі? 6. То за цей період ви вже, певно, збагнули деякі переваги і недоліки цієї професії, які би ви могли зараз окреслити? Недоліків немає. Для мене особисто недоліків немає. Коли любиш професію, так? Зараз на ринку нерухомості, особливо в нашому місті, дуже суттєві зміни відбуваються. Це зараз вони тільки починаються. 2020 рік це буде кардинальні зміни. Такі активні ріелтори міста Тернопіль переходимо на систему оплати від продавця нерухомості. Це те, з чим я не погоджувався у цих всіх 6 років. Нам оплачували покупці. І получалося так, що ми стояли між двох вогнів. Тобто ми продаємо об'єкт, люди хочуть вартість високу отримати за свій об'єкт, за свою квартиру і за свою ділянку. Оплачує послуги покупець, ми маємо його відстоювати також права інтереси, і інтереси. І виходилося так, що ми не могли якісно надати, неможливо, як це між двома купецями сіна стояти, можна і голодним залишитись. Тому зараз зміни будуть кардинальні. Ми переходимо на систему оплати від продавця. Тобто це буде дуже хороше. Це буде дуже добре, тому що ми зможемо контролювати об'єкти, ми зможемо вивчати, подавати конкретну суму без різних там скритих платежів. Як, наприклад, людина бачив оголошення, що квартира коштує там, наприклад, 40 тисяч, а в кінцевому результаті вона 43 виходить, тому що є ще там переоформлення, послугенції. То яка вартість квартири? 40 чи 43? Так. В кінцевому результаті? Ні, без за квартиру 40 заплатили. Тому буде вартість. Конкретно людина знає, наприклад, якщо це 43 тисячі, все, ніяких оплат. Це система партнерських продажів МЛС. Це буде, це дуже позитивні зміни на ринку нерухомості. Це те, що 6 років ми старались кожен якось поодинці змінити, не вийшло. Зараз дуже гарно всі згуртувалися, ріелтори нашого міста, взяли приклад з таких областей, як Івано-Франківський і Рівне, в яких ця система дуже гарно працює. Всі задоволені. Просто
нерухомість в руках ріелторів. Uh-huh. І це дуже добре. Повернемося до питання стосовно переваг цієї професії. І особисто для мене це, напевно, така значна перевага – вільний графік. Тому що мені, до прикладу, доводиться прокидатися о 5-й годині ранку, аби прийти вчасно на ефір. Коли ви прокидаєтеся і чи можете ви самостійно регулювати свій час, чи ви все-таки від чогось залежні? Ми залежні тільки від своїх бажань. Uh-huh. Якщо ми хочемо бути, якщо ми хочемо займатися і професійно займатися ріелторством, то я особисто в 7 ранку прокидаюсь, планую день. Uh-huh. Ріелтор ніколи не може там в останню хвилину проснутись, побігти, якийсь там неохайно одягнутий чи не підготовлений до показу. Uh-huh. Завжди потрібно все робити наперед, підготуватися, планувати так. Спланувати день так. І дуже важливо це самодисципліна, тому що в нас немає зверху, як це кажуть, там начальника, керівника, який там скаже: о, давай, давай, давай. В нас тільки. Залежати самі від себе. Самі так? від себе, так. І для того, щоб якісно подавати mm-hmm. свою послугу, для цього потрібно прокидатися зранку, готуватись, працювати з документами, працювати з об'єктами, реклама. В нас дуже багато є чим зайнятися для того, щоб бути успішним. Тобто ми руйнуємо той міф, що ви нічим не займаєтеся, один там можете цілий день відпочивати. Ну, це, бачите, робота ріелтора – це як великий айсберг. Всі бачать в кінці, угу. от що заплатили багато грошей там, хоча це відсоток. Ми в магазині оплачуємо 20%, 50%, 100% переплачуємо за товар, так? Ніхто ж не купляє його десь там, шукає напряму, угу. так? А тут ми оплачуємо все на, ну, там, 6%. А, до речі, тоді стосовно того, чи високооплачувана ваша професія? Робота ріелтора в Тернополі. Ну, якщо повернутись до цього питання, скільки в нас професій в одній професії, угу. то відповідно, то відповідно можете порахувати. Угу. Я хотіла ще запитати, ось ви пригадали на початку розмови, що ви співпрацювали з агентством, так? Як ви самі вважаєте, чи вигідніше працювати самостійно, чи все-таки співпрацювати з агентством? Ріелтором. Я можу сказати так, ми співпрацюємо усі. Ага. І повернусь до цієї розмови на рахунок партнерських продаж МЛС. Угу. Ця партнерська програма, організація, вона створена для того, щоб об'єднати всіх ріелторів угу. в одну структуру, де будуть кожен об'єкт перевірений, і в які працюють спеціалісти, дійсно активні ріелтори, які знають всі нюанси, всі перевіряють документи. Ми можемо звернутися, то один ріелтор максимум може там 5 об'єктів, більше це нереально фізично mm-hmm. опрацювати, розумієте? І, наприклад, до мене звертаються, у мене всього там 5 квартир, наприклад. Але є ще в партнерській програмі, в інших ріелторів 5, в інших. І ми можемо, і ми знаємо, що точно хто в нашій партнерській програмі, точно в них все з документами покрито. Тобто квартира підготовлена до продажі, а не по факту виходить, що там документи не готові до продажі, або там куча нюансів, які кінцевого результату не буде. Я так розумію, що ваші послуги зараз користуються великою популярністю в Тернополі. Що ви зазначили, що є у вас 5 об'єктів, є ще додаткові там. Ну, послуга користується угу. попитом, але не всі розуміють важливість. Цю професію і цю важливість. Я просто хочу сказати, звертайтесь всі до ріелторів. Це ріелтор насамперед зекономить ваш час, ваші гроші і ваші нерви. Угу.
важливо. Це три самих важливих, це те, що люди мають. Саме важливе, це їхнє здоров'я, це їхні кошти, які вони тяжко заробляють на нерухомість, і це їхній час. А ми просто за невелику плату їм це все економимо. Угу. Вони, ну, просто звертайтесь до ріелторів, ви будете завжди задоволені. Окей, стосовно того, Віталію, з якими питаннями, проханнями найчастіше звертаються? Купити, продати, орендувати? Саме тернополяки. Ну, саме частіше це орендувати. Ну, особисто я орендою не займаюсь, тому що на це просто не вистачає часу. Думаю, для багатьох тернополян і наших телеглядачів зараз, можливо, актуальним буде питання, який мінімальний бюджет сьогодні потрібен тернополянинам, аби для того, аби придбати житло? Квартиру, до прикладу. Ну, якщо це... Ну, двохкімнат, ну це не буде мінімальний бюджет. Угу. Мінімальний буде це там в районі 15 тисяч доларів. Це буде однокімнатна квартира, приблизно 27-30 квадратних метрів. А які вимоги переважно висувають власне покупці до житла? Ну, вимога завжди одна, це бюджет. Угу. Найважливіше, так? Найважливіше. А якісь ще там нюанси, розміщення квартири, можливо, де вона знаходиться, для багатьох, можливо, буде актуальним? У нас місто не таке велике. Є, звичайно, запити на конкретний район, але це... Ну, все залежить, знаєте, від того, коштів, якими володіє людина. Тобто ми можемо підібрати, звісно, будь-який район, але завжди все впирається в гроші. Так. Яка є сума, на таку ми можемо запропонувати такий район. І вже людина варіанти собі є, і вони вже мають змогу вибирати. Окей, на завершення, Віталію, якісь поради для наших телеглядачів, які хотіли би скористатися послугами ріелтора, яким чином знайти справді кваліфікованого спеціаліста, професіонала у цій справі? Ну, дивіться, зараз останнім часом у нас дуже багато проходить навчань в місті Тернопіль. І от по цій системі партнерських продаж МЛС ми формуємо такий стоп ріелторів, дійсно професіоналів. Ця система працює як модератор. Ми точно знаємо, що в цю систему входять дійсно професіонали, які готові працювати, навчатися. І саме найближчим часом в нас буде, напевно, буде точно сайт, на якому будуть списки ріелторів, які входять в цю систему. От. І це буде, це дійсно будуть професіонали своєї справи, і ви ніколи не помилитесь. Також, якщо не зважати на цю систему, тоді можна просто по рекомендаціях. Завжди важливо, якщо людина задоволена повністю, так, повністю пройшла весь етап, весь шлях, так, купівлі нерухомості і задоволена, будь ласка, можна звернутися ще до цього ріелтора і користуватися його послугами. Ну що ж, дякую вам за розмову. Вітаю вас ще раз з вашим професійним святом. Бажаємо професійного росту і задоволених, лише задоволених вашими послугами клієнтів.